Поблизу Афін у Греції через повінь затонули щонайменше 10 людей. Більшість жертв – це люди похилого віку, тіла яких знайшли всередині будинків. Сильні дощі почалися ще минулого тижня. Крім столиці, найбільше постраждали промислові міста – Мандра, Неапарамоса та Мегара. Потужний потік зруйнував не лише житлові будинки, але й підприємства. Дороги на заході від грецької столиці перетворилися на ріки бруду. Загальна вартість збитків урядом поки не оприлюднена.